Доброго вечора. В прямому ефірі тема дня. Я Федір Бондар. Сьогодні гості нашої студії Ілляна Пасюк, речниця Головного управління Державної служби з надзвичайної ситуації в Миколаївській області. Роман Мурмило, провідний синоптик Миколаївського центру з гідрометеорології. Вітаю вас. Вітаю. Поговоримо сьогодні про негоду, котра вчора таки до Миколаївщини завітала, вперше фактично, з початку зими, зима про себе нагадала. Наскільки це було несподівано або навпаки очікувано, про це ми поговоримо сьогодні. Ну і чого чекати найближчими днями. Якщо у вас є побажання, запитання до наших гостей, для вас телефон студії 47-74-72, ви будете бачити його періодично на екрані. Телефонуйте, ми працюватимемо вже трошки менше, ніж півгодини. Отже, спочатку даємо слово провідному синоптику. Романе, з чого все почалося, ну і наскільки ми можемо передбачити відповідь на запитання, і тим не менш, наскільки унікальною або навпаки була ця ситуація вчорашня? Ну, на щастя, зима у нас дійсно почалася. Вона почалася 16 числа з помірних снігопадів. Це було пов'язано з так званою хвилею на фронті. Утворився мікроциклон, який приніс до нас сніг. Снігу випало насправді не дуже багато по області. Ми можемо проілюструвати, якщо так. Вже час. Ну, спочатку, перше, що ми можемо побачити, це кількість опадів, яка це було вчора в день, кількість опадів. І найбільше це було в Очакові. І потім ще трошки досипало до ввечері проти сьогоднішнього дня. Загальна кількість опадів склала, я скажу, не дуже багато. Це в помірний сніг, і лише в Миколаєві Вознесенську випав сильний сніг. Таким чином. А у наших сусідів, якщо так? Нашим сусідям досталося дійсно більше. В Одещині, а саме Одеса, Белгород-Дністровський, порт Южний, там випало більше, ніж у нас. Від 10 до 17 міліметрів опадів, відповідно, там було багато снігу, але він почав дуже швидко танути вчора в день, тому що прийшла більш тепла повітряна маса. За цей момент у нас по області випало 4-5 сантиметрів снігу. Наступне фото вже треба? Так, третє. Це те, що було вчора ввечері? Ні, ми міряємо кожного ранку, і на сьогоднішній ранок у нас випало 4-5 сантиметрів снігу по області. Це насправді небагато. І лише в прибережній зоні, це Очаків, там випало до 10 сантиметрів снігу. Це вже трошки забагато. Це єдиний регіон, це от прибережна зона, де стихія була більш активна, ніж на решті території області. Хоча це звичайне зимове явище насправді. Тобто нічого серйозного по області не сталося. Ну, ми не те, щоб забули про те, як воно буває. Так, ми просто забули, яка в нас зима. Ще тиждень тому можна було багато фото на Фейсбуці і в інших соцмережах побачити про те, як квіти, навіть літні деякі квіти, бутони вже наливаються. Трошки забуло, яка має бути зима, і от вона вам нам нагадала, яка вона має бути насправді. Ну, тобто нічого в цьому немає страшного, проте чого нам чекати надалі, ми з вами поговоримо трошки пізніше, а тепер запропонуємо Ілляні розповісти, в принципі, якщо можете загалом, і по вашій службі теж, наскільки готовою Миколаївщина виявилась до вчорашнього снігу, ну і як, власне, впоралися. Це для нас не несподіванка. Кожного року, починаючи з 13-го, ми вже мали такий досвід. І досить такі були сильні снігопади, ми вже вишколені на ці такі випадки. Тому невеликий сніг, він не завдав великого клопоту. Декілька поодиноких випадків було надання допомоги водіям на автошляхах. І ми знаємо традиційно, де це трапляється. Це у напрямку міста Одеса, це Нечаяне, Коблеве. Це такі місця, де можна наперед спрогнозувати, що можуть виникне ускладнення. Також це у напрямку Нової Одеси, де також через слизьку дорогу виникають ті чи інші якісь негаразди на дорогах. Якщо говорити по одинокі випадки, то у нас були такі лихачі, які
виїжджаючи з Одеси, вирішили скоротити собі шлях і поїхати польовими дорогами, що наразі видалось дуже невдалою думкою. Вони загрузли у снігу і потребували допомоги рятувальників на спеціальні автомобілі, виїхали, витягнули їх на проїжджу частину, та вони собі поїхали до СМТ Ольшанське. Тому, якщо казати в цілому, всі служби вже мають зуби з'їли, скажімо, на досвіді, своєму досвіді, тому це не несподіванка, всі служби працюють, працювали і будуть працювати злагоджено і в підвищеній готовності. Ну, вчора навіть з'явилася інформація, з 19-ї години для великовантажного транспорту перекрили напрямок з боку Одеси, а через 2 години прийшла інформація, що відмінено вже, так? Так, це такий позитивний досвід минулих років, коли саме перекриття трас не давало цих заторів і виникнення надзвичайних подій на автошляхах. Тому це ефективний, показує досвід, спосіб. І Одеська траса була перекрита з 14.00, о 21 годині вони вже повідомили про те через службу автомобільних доріг. Інформація ця була в доступі, можна було ознайомитись, зайти до них на сайт. І запрацювали нормально усі. Зараз я пропоную переглянути невеличкий відеосюжет. Він підготовлений на основі сюжетів, котрі були у наших новинах, інформаційних випусках. Ну, здебільшого протягом вчорашнього дня. Така собі нарізочка. Згідно повідомлень з районів, майже по всій області наразі йде сніг. Голови райдержадміністрацій проінформували про оперативну обстановку та готовність до реагування, а саме наявність матеріального резерву, снігоочисної техніки та протилежалетної суміші. Погодні умови не спричинили припинення руху автотранспорту. Втім, швидкість машин протягом дня сповільнилася. Співробітники комунального підприємства експлуатаційного лінійного управління автодоріг з 9-ї години ранку розпочали свою роботу. У нас на лінію вийшла техніка 10 МАЗа, 3 КРАЗа. Це машини, які осуществляли посипку противогололедними матеріалами, в частності солью чистою, всі магістральні і вспомагальні дороги міста. Окрім зазначеної техніки, дорогами міста рухаються 3 трактори, які за необхідності витягатимуть автотранспорт із снігової пастки. У вільний час ця допоміжна техніка прибирає найближчі до своїх маршрутів вулиці. Ми зарані готувались, в матеріальному резерві у нас записано достатньо кількість і топлива, і солі піщаної смісі, і солі віддільна, і віддільна піска. Техніка вся на ходу, в робочому стані. Незважаючи на роботу комунальників, рух трасою небезпечний. Співробітники рятувальної служби закликали водіїв бути уважними. Нині в області тримається плюсова температура повітря. З усіма напрямками виїзди з Миколаєва відкриті. Для безперебійного руху заділи 56 машин з очищення снігу та розкидання піску. Використано понад 6 сотень тонн піщано-сольової суміші та 117 тонн солі. На сьогоднішній день забезпечено проїзд по всім дорогам, як державного, так і місцевого значення Миколаївської області. Забезпечено під'їзд та проїзд до об'єктів соціальних сфер, шкіл, дитячих садочків, лікарень. Проте минулої ночі не обійшлося без допомоги служби з надзвичайних ситуацій. Миколаївським рятувальникам довелося 5 разів виїжджати на виклики і витягати зі снігового полону вантажні машини. В Миколаївському районі зі снігової пастки рятували мікроавтобус. Водій намагався скоротити шлях польовими дорогами та й застряг. А сьогодні зранку на трасі Р-06 Миколаїв-Вознесенськ-Ульянівка через погодні умови сталося ДТП. Перекинулася вантажівка ДАФ. Нині на місці аварії працюють співробітники патрульної поліції та медики. Тим часом миколаївські патрульні звертаються до жителів міста та області з проханням бути обережними на дорозі. У зв'язку з погодними умовами патрульна поліція Миколаївської області звертається до вас з проханням дотримуватись швидкісного режиму, намагатись пропускати завжди пішоходів, уникати різкого маневрування та завчасно планувати свої поїздки, подорожі з урахуванням дорожніх умов. Окрім цього, стало відомо, що протягом доби до пунктів обігріву цілодобового перебування звернулось 54 людини. Найбільше у Миколаєві – 49 осіб, у Первомайську – троє, в Баштанці – двоє.
Ви дивитесь тему дня, і перш ніж продовжити бесіду з гостями, ми послухаємо нашого глядача. Будь ласка, слухаємо вас. Добрий вечір. Скажіть, будь ласка, ви слышите мене? Так, так, слухаю. Скажіть, будь ласка, от в цьому році в Николаївській новості нам не сообщають про погоду. От в прошлому році кожен день вони нам сообщали за погоду. У нас от нет ні інтернету, нічого ми не знаємо про погоду. А було б дуже хорошо, щоб продовжалося це, от, щоб вони передавали нам погоду. Ви маєте на увазі Николаївські новості? 7 часов ми завжди включаємо, і завжди в 17-му році була новини. Погода. Новини наші, так? Я можу відповісти на це запитання. Справа в тому, що у нас майже півтора року була угода з миколаївськими новостями. Це дійсно інтернет-сайт, якому ми надавали як миколаївські гідрометцеві. Ні, глядачка наша мала на увазі наші новини о 19-й годині, я так зрозумів. Ну, це тут можу я сказати від імені наших колег про те, що ми найближчим часом обов'язково вирішимо це питання. Ми ще не знаємо точно, як одразу після новин чи в іншому якомусь місці, а ми обов'язково визначимось, тому що без прогнозу погоди дійсно. Але якщо є якісь там особливості з газетами, теж да, у нас постійно ці особливості з газетами, тому що деякі хочуть, деякі не хочуть, деяким легше просто відкрити сайт і подивитися, на який сайт, який бозна де є і що дає. Нам це трошки неприємно, але ми не залежимо від редакційної політики. Якщо засоби масової інформації хочуть брати інформацію у Миколаївської гідрометслужби, будь ласка, якщо не хочуть, це поза нашими можливостями. Ну, в принципі, інформування – це окрема важлива тема, тому що дійсно, інколи дивишся на сайтах, буває, що всі однаково показують. І вже за кілька годин бачиш, що абсолютно неправда. Буває різні, і тоді як вибрати? Краще звертатися до проблематично. Краще все ж таки до фахівців дійсно звертатися. Ну, ми побачили в сюжеті, що були начебто якісь такі точки напруги вчора, зокрема, і в тому числі, звісно, на трасі. Одеський в тому числі, але виглядає так, що ніби спрацювали дійсно і оперативно, і вдало. І по місту встигли посипати, в принципі, так, по Миколаєву. Хоча зранку вже були повідомлення такі страшні, десь там тролейбус поїхав під горку. А потім якось все спокійно. Ну, в принципі, позитивний, можна сказати, досвід. А чого нам чекати найближчим часом? Зараз ми знову запитаємо у Романа і теж зможемо трошки проілюструвати, я так зрозумів, у розвитку цих наших повітряних мас і інших подій. Чого нам чекати? Ну, можливо, по днях. Так, краще по днях, тому що кожного дня погода буде дуже різна. Насправді, наступний день, тобто 18 січня, доба, починаючи вже з вечора, почнеться ускладнення погодних умов. Дощ почнеться вже ввечері 18 числа, пробачте, 17-го, і продовжиться 18-го. 17 сьогодні, тобто 17-го. Вже в цієї ночі почнеться дощ, який вночі досягне значень сильного дощу. І так буде до ранку. На жаль, той снігопад, може, він для когось став приємним, але за ніч дощ, сильний дощ його змиє. Дощ триватиме першу половину дня 18-го. В другій половині дня стануться теж різкі зміни погоди. Вітер поверне на північно-західний, стане вже колючим і холодним, і температура почне знижуватися. До кінця дня 18-го числа температурний фон різко знизиться. Якщо зранку ми очікуємо, зранку 18-го числа ми очікуємо температури десь 4-5 градусів тепла, то вже на вечір, коли люди підуть з роботи, вже буде близько нуля, а до 9-ї години вечора може вже і мороз. І тому дощ перейде у сніг. Тому ми очікуємо налипання мокрого снігу, ожеледь, на дорогах знову утвориться ожеледиця. І така ситуація збережеться в ніч 19-го числа і зранку 19-го числа. Тобто в ніч на Водохреще буде така морозна, 0-5 градусів. І слизько дуже. І слизько, дуже слизько. Завтрашній день, він дійсно буде так званий, як ми кажемо, аномальний хід температури. Зранку дуже тепло, до вечора дуже холодно. 19-го в день температура знову підвищиться до позитивних значень – 0
5 градусів тепла. Опади припиняться, але це ненадовго, бо 20-го числа ми очікуємо знову в день дощову погоду. Тобто погода буде наступними днями дуже мінлива. Не можна сказати про встановлення якогось певного характеру погоди. Завтра ми очікуємо найбільш несприятливі погодні умови, в тому числі потужний вітер, 17-22, а місцями навіть 25 метрів за секунду. Тому будьте просто обережними, коли ви десь рухаєтеся, а краще просто залишайтеся вдома. Надалі теж ми очікуємо вже не такі несприятливі погодні умови, просто опади у вигляді дощу та мокрого снігу 21-22 грудня з позитивними температурами в день і вночі переважно. Але вночі все теж таки буде мокрий сніг, в день дощ. І при від'ємній температурі повітря тимчасове утворення ожеледиці. Ще раз підкреслюю, що самий важкий день і для нас, і для мешканців області – це завтрашній. Чи вірно я зрозумів, що цей сніг чи більша його частина завтра розтане? Так, ще раз повторюю, що цей сніг, який ще ми бачимо сьогодні, протягом ночі дощі, і протягом ночі і першої половини дня його просто змиє дощем. А вже наступний сніг, який випадатиме в кінці дня 18-го проти ночі 19-го, він знову ж таки тимчасово буде одразу танути, а потім замерзати. Таке собі велике люстерко знову може опинитися. Так, там вже буде велике люстерко. А якщо ви володієте ситуацією, наскільки подібним буде стан і по районах, ну йдеться в першу чергу про посіви, чи загрожує, чи може це загрожувати якимось чином посівам? Ми не агрометеорологи, це більше до них. Справа Але тому, наскільки що це спільна загальний стан культур зараз більш-менш задовільний, і такі погодні умови їм не заважатимуть. Чим більше снігу, тим краще. Що стосується погодних умов, ми би виділили північ, північний захід області, бо там переважно буде йти сніг. Якщо ми в Миколаєві можемо снігу побачити тільки в окремі часи дня, то там Первомайськ, Вознесенськ, там буде переважно сніг, і той, хто буде їхати, грубо кажучи, на Первомайськ, на Київ, то в якийсь момент там просто буде переважно сніг, і ми дуже переживаємо за те, що там будуть сильні опади, переважно у вигляді снігу, особливо завтра після обіду. Це дуже важка і неприємна ситуація в тому плані, що ми знаходимося на границі, на межі між дощем і снігом. І в Любашівці поруч може йти сніг, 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 і там засипле трасу, а у нас буде дощ. Але це дуже таки, дуже тонка межа між дощем і снігом. Ну, я думаю, ми ще не раз сьогодні закликаємо, в першу чергу, автомобілістів, щоб вони без особливої потреби найближчими днями нікуди не виїжджали, так, Іляно? Я хотів уточнити, незважаючи на те, що начебто спокійно, швидко впоралися з проблемою, але тим не менш працювали штаби і на міському, і на обласному рівні. І селекторні наради проводилися, і керівники різних рівнів були постійно в русі і контролювали цей саме процес. Чи були якісь нові, можливо, важелі задіяні, чи система вже відпрацьована і проявилася таким чином? Я хочу сказати, що система працює злагоджено і є порозуміння між усіма службами, і в режимі телефонних дзвінків можна відкоригувати любі складності. І окрім того, готується багато інформації, яка на попередження. Наприклад, у нас на офіційному сайті ми про це говоримо в розділі «Актуально», є важлива інформація для водіїв і громадян. Це інформація, де у нас розташовані пункти обігріву. Наразі їх 297 стаціонарних пунктів, які плануються розгорнати і розгорнути у разі необхідності, і 43 додаткових пунктів обігріву. Людина, яка вміє користуватися телефоном, вона може зайти і подивитися ці адреси. Окрім того, є дуже важлива інформація для водіїв, як великовантажного транспорту, так і легковиків. Подивитись у разі дуже снігового накату чи
дуже слизька траса або снігові перемети, де, на яких участках доріг найбільш складні, можливі найбільші ускладнення. Це також у нас є на нашій офіційній сторінці, можна цю інформацію подивитися заздалегідь. Крім того, там прописані кілометри траси, написано, де можна поїсти і де припаркувати автомобіль у разі необхідності. Тому ці корисні відомості, але треба знати, де їх знайти. Тому ми на своїх сторінках інтернет у Фейсбуці, я на своїй власній сторінці як прес-секретар. Окрім того, наш власний сайт завжди це викладаємо заздалегідь і про це пишемо, повторюємо, щоб люди побачили і люди знали, де шукати корисні новини. Що стосується погоди, зараз дуже багато користувачів соціальних сітей. І на мій погляд, це найбільш швидка передача інформації. Саме Фейсбук зараз дуже дієвий. Тому я раджу звертати увагу. Мається буквально від свідка. Десь хтось побачив, саме зафіксував, що відбувається. Можна на місці, подивитись на офіційній сторінці, там не будуть публікувати фальшиві новини. Mm-hmm. Що стосується, що іноді викладають навіть минулих років якісь новини, не побачили дату і запустили такий фейк. У нас раптом трапиться така негода. Тому важливо дивитись офіційні сторінки, дивитись можливу інформацію. Не кричати вовки, коли вовки спокійно. Так. Дійсно. Що стосується, знову ж таки, безпосередньої реакції на сніг, реагент чи реагент із піском вчора добре спрацював, наскільки можна побачити по Миколаєву, принаймні. Чи є ще достатні припаси, тому що, ну, все ж таки, не можна гарантувати, що не буде подібних або навіть більших снігопадів. І з цим все гаразд? В режимі селекторної наради доповідають голови адміністрації, і ми чуємо від них свіжу інформацію завжди. Тобто проблем наразі немає. Готові відреагувати, і вони знають про це голови районних адміністрацій, які на них покладаються надії і які у них зобов'язання, як перед населенням, так і перед людьми, які потрапляють в нашу область і потребують допомоги. Тому наразі можу привести як позитивний приклад у Новодеському районі. Саме вночі була у нас така ситуація з фурами, коли необхідно було розтягнути їх на дорозі, бо вони не забезпечували, заважали руху. І наразі саме на Одеському районі допомагали бульдозер, трактор для того, щоб цю ситуацію вирішити. Я пам'ятаю пару років тому, коли нас сильніше, здається, засипало, буквально військову техніку використовували, так, гусеничну. Для досягання цілей усі засоби стануть у нагоді, особливо, коли є така техніка високопрохідна, то це завжди гарна допомога. У нас ще є дзвіночок від глядача. Будь ласка, слухаємо. Будь ласка, слухаємо. Это, вот когда чистят дороги, на обочину сгортается снег. И получается на переходах такие кучи, что их переступить невозможно. Обратите на это внимание. Дякуємо. Що стосується саме цього запитання, то сьогодні Гайдержи, заступник голови облдержадміністрації, особисто усім поставив таке завдання, що розчитати саме узбіччя доріг. По-перше, у разі падіння температури, там утворяться такі глиби льда. Угу. По-перше, це для людей травматизм. По-друге, це якщо буде вже довільно подальшому працювати снігоперебиральна техніка, також це буде заважати. Тому ці наперед такі завдання надаються оперативним службам, які повинні їх виконувати. Угу, так. Ну і в принципі, коли воно почне танути, то це знов таки будуть додаткові. Наразі ми зараз бачимо, що у місті Миколаєві дощом майже все змиє. Я так маю надію, дуже сподіваюся. Зараз змиє. Воно нижні частини Миколаєва через ті місця, по яких воно зазвичай стікає. Є у нас кілька вулиць, котрі на річки перетворюються в такій ситуації. Романе, якщо є хоча б приблизні прогнози, ну хочеться, щоб вони були оптимістичними, тим не менш далекосяжні такі,
довготривалі прогнози. Чи слід нам очікувати серйозних снігопадів у майбутньому, котре можемо побачити? Наразі ми сильних снігопадів більше не бачимо. Справа в тому, що наша компетенція як гідрометслужби – це 5 наступних діб, і ми особливо наперед не дивимося, це просто вже особиста думка синоптика. Але все одно сильних снігопадів поки що не очікується. Але, як ми кажемо, ми завжди уточнюємо нашу інформацію в усіх можливих каналах нашого зв'язку. Поки ми можемо заспокоїти громадян Миколаївської області, що саме великий снігопад, от як переживемо, надалі просто встановиться зимова погода. Чи можна сказати, що Миколаївщині пощастило порівняно із сусідами і тим більше віддаленішими районами? Ну, справа в тому, що ми не беремо оцінку сусідніх областей, ми оцінюємо тільки те, що сталося по території нашої області, в тому числі від наших метеостанцій. Тому у мене нема зараз такої інформації, наскільки нам пощастило більше-менше, тому що збитки оцінює кожна станція сусідніх областей, але надає своєму регіональному центру в область. Тому у нас просто нема такої інформації. Інформації, де у кого що сталося. Ну, не дай Боже, нехай нікого нічого поганого не станеться. Поки ми не маємо такої інформації про якісь суттєві збитки або втрати. Ну, скоріше, я маю на увазі загальний обсяг, скільки випало снігу. Якщо брати ту саму Одещину сусідню, просто, знову ж таки, щоб зрозуміти механізм, технологію, як це небо вирішує, де впаде більше, де менше. Найбільше опадів, як вже було показано, найбільше снігу, як було показано вже на слайді, випало якраз в дуже вузькій прибережній зоні. Приблизно від Вилкова, південної Одеської області, і до Очакова. Це от дуже вузька зона, це теж свій мікроклімат, це великий стик між теплим морем і холодною сушею. І у цій вузькій зоні випало найбільше снігу. В решті території зараз на цей момент снігу великого не було, але великі сніги, вони зміщуються на північ, там вже Київщина, Чернігівщина, Черкащина, вони зараз під більшим ударом, ніж ми. Ми просто своє пережили і чекаємо наступного. У нас залишається трохи більше 2 хвилин. Я пропоную вам, враховуючи відповідну сферу відповідальності, сказати основні правила, чого не варто, можливо, робити, або як себе убезпечити, з одного боку, і Романові, і Ілляна. Пропоную, будь ласка, нагадати глядачам, можливо, прості правила і, зрештою, те, щоб ті, хто не завжди довіряє, можливо, прогнозам і попередженням, щоб вони таки зглянулися. Я хочу сказати, що на все треба дивитися своїми очима. Тобто, якщо ви бачите, що на дворі йде дощ, і мінусова температура, і гололід, то тоді вдягайте на сапоги ваші, як вони правильно, льодоступи. Жінки, які вагітні, важливо не виходити зараз на вулицю, щоб не впасти і не завдати якихось травм. Окрім того, про сьогодні про це говорили, якщо різко погіршились погодні умови, завжди видається нова інформація, працюючі школи, як працює транспорт, де ускладнення руху. Це важливі всі новини, і треба бути сучасним і читати ці новини, а не казати, що ви нічого не чуєте, не бачите. Це зараз зовсім якийсь пещерний вік. Тому я хочу ще сказати, що у п'ятницю ми всі будемо святкувати Водохреща і якраз на це звернути увагу наших телеглядачів про те, що всі підуть до водойм, хто купається, і буде дуже хто спостерігає за цим. Треба враховувати те, що, незважаючи на те, що буде плюсова температура, льодовий покрив уже десь має там 1-2 сантиметри. В місті Южноукраїнськ ми вже бачили, був у нас зареєстрований перший випадок, надзвичайний випадок на воді. Врятували хлопчика на річці Південний Буг. І тому важливо враховувати усі ці
всю цю інформацію і вести себе адекватно. А на річці треба купатись у спеціально відведених містах під наглядом рятувальників та лікарів. Дякую. Романе, кілька слів. За свого боку, ми не маємо повноважень рекомендувати там, що робити конкретно. Ми завжди кажемо, що дослухайтеся до того, що звучить в засобах масової інформації, що передає служба ДСНС, тому що вони компетентні, що там медики рекомендують, особливо там якісь перепади тиску, прикладом, чи вологи. Ми, в принципі, маємо якісь нормативи, але кажемо, що ми це все передаємо відповідні служби, які мають реагувати відповідно до цих нормативів. Вони нам їх дають, ці нормативи, ми кажемо, що буде отак, а далі вони приймають рішення і відповідно інформують населення про небезпечність цього процесу. Отже, можна підбити підсумок, вірте тому, що говорять в даному разі офіційні особи, тому що, бачите, воно підтверджується і... Зрештою, від вас залежить і ваше здоров'я, і безпека вас, і ваших близьких. Дякую нашим сьогоднішнім гостям. Дякую всім, хто був з нами протягом цих півгодини. Побачимось в студії.